Нам треба повернути собі не просто політичні погляди і бажання засвітитись, а звичайні людські якості. Андрій Парубій – одна з ключових постатей новітньої історії України. Політик, державний діяч, один із лідерів Революції Гідності. Він був комендантом Майдану, секретарем РНБО, а з 2016 по 2019 рік головою Верховної Ради України. Після цього він залишався в політиці та продовжував роботу як народний депутат України. 31 січня Андрію Парубію виповнилося 55 років. Його позиція завжди була публічною. Його рішення – частиною великої відповідальності. Парубія знали як людину, що впливала на хід історії. Він залишив після себе політичну спадщину і відчутний слід в історії держави. 30 серпня 2025 року Андрій Парубій трагічно загинув у Львові від 8 пострілів нападника. Вічна пам'ять.